Зараз ми знаходимося біля заправки ВОГ, і тут відбуваються біля одного із закритих приміщень якісь дії. Тут знаходяться працівники поліції. Нагадаємо, що кілька днів тому в газеті «Ехо» вийшла публікація про те, що в Кобиляках діють підпільні гральні заклади. Один із них, ймовірно, знаходиться тут. Працівники поліції говорять, що зараз вони шукають запасний вхід. Там нібито всередині знаходяться люди, які зачинилися і не впускають туди нікого. Ну, я думаю, що санкцій на обшук немає, а без санкцій на обшук ніхто двері ламати не буде. Ну, зараз їздимо, глянемо на ще один заклад, де, ну, я даю гарантію, 99% шукають діють і грех. Ми побачили просто закриті двері, але працівникам поліції не зайве було б навідатися ще й в це місце, де в темну пору доби двері відкриваються, закриваються, люди заходять, ходять. Ну, по тому, що нам доносять наші інформатори, теж відбуваються ігри, заборонені законом. Хоча, як кажуть, знаючи люди, не буде цього роя рівним чином нічого. Чому? Тому що, ну, як правило, такий гральний бізнес кришується, дахується на рівні області Полтавського МВС. Ну, в принципі, будемо звертатися й туди.